обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем, котрий загинув у Бахмуті. На Хмельниччині побільшало сонячних станцій. Для чого люди їх встановлюють та як це зробити? 3 роки не виконується рішення суду про поновлення на посадах голови та заступника Ярмолинецької районної ради. У чому причина? 25-річний Сергій Ющишин родом із Новоушиччини, проживав у Хмельницькому. З початком повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем у Збройні сили України. Наприкінці 22-го року одружився, розповідає його родич Артем Кащенко. Та згадує, які в Сергія були плани на життя. Приїхати, жити в вільній країні. Щоб все було добре. Господи, помолимо. Господи, помилуй. От і це воскресіння життя і спокій спочило раба твого, воїна Сергія, що щодня свою дав захищаючи Україну, Христе Боже наш. Ми тобі славу воссилаємо. З безпочатковим твоїм отцем, з пресвятим і благим, і животворчим твоїм духом нині повсякчас, і навіки віки. Сергій Ющишин служив мінометником в 10-й гірсько-штурмовій бригаді на Бахмутському напрямку, розповідає його побратим із позивним «Мажор». Ми тримаємо всю лінію фронту вверх Бахмута. Знаю Сергія як хорошого хлопця, тільки з хорошої сторони, який ніколи не кидав ніякі позиції. Помер як герой. Сергій Ющишин загинув 4 квітня на позиції в Бахмуті. В нього залишились батьки та дружина. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Іван Куско на городі свого господарства встановив сонячну електростанцію. Чоловік розповідає, зробив це у 2021 році. Так собі подумав, для чого мені стільки тої картоплі. От. Лучше поставити сонячні панелі. Я планував спочатку так на хаті, але ж так як хата більш старої постройки і не під тими кутами до півдня розположена. Виробляють електроенергію сонячні панелі найбільше влітку, каже Іван Куско. Частково використовує її для дому, надлишок продає державі за зеленим тарифом. Пральна машинка також, холодильники, морозильники, бойлер, телевізори. Ну і світло. Минулий рік не виплачувалось по зеленому тарифу, а просто платилося, якісь там копійки все одно давали. Вартість електроенергії за кіловат-годину різна, залежно від років встановлення сонячних станцій, розповідає директор компанії «Хмельницькенергосбут» Олег Іванюк. Чим раніше була введена сонячна станція в експлуатацію, тим більше в неї тариф. Сьогоднішній тариф для станцій, які введені з 1 січня 2020 року до кінця наступного року, для них тариф складає 6 гривень 35 копійок. А для тих станцій, які були введені ще в 2013-2014 роках, такий тариф складає 14 гривень. Протягом останніх півроку додалося 150 сонячних станцій, господарі яких продають електроенергію. Це на 100 менше, ніж за цей період минулоріч, каже Олег Іванюк. За його словами, минулого року через повномасштабну війну Росії вартість однієї кіловат-години коштувала 1 гривню 68 копійок. Цьогоріч компенсують різницю суми. Будемо виплачувати за нормальним зеленим тарифом, за всю вартість, за весь обсяг електроенергії, який ми будемо викуповувати у цієї людини. І кожного місяця будемо ми відшкодовувати ту недоплачену частинку, яку ми не доплатили в минулому році. Власні потреби домогосподарства, розповідає доктор технічних наук, завідувач кафедрою робототехніки Валерій Мартинюк, можуть забезпечити 25 панелей по 600 ватт. Для себе, я думаю, 15 кВт для будинку вистачить. В селі це без проблем. Тобто 15 кВт, і це можна навіть забезпечити себе і опалення, система кондиціонювання, тобто і всі пральні машини, холодильники, всю техніку. Власник сонячної електростанції Іван Куско каже, під час аварійних відключень світла взимку станція не працювала. Все відключалося в ту ж секунду, все відключалося і ніхто нічого з того не мав. Щоб станція не зупиняла роботу, потрібна додаткова апаратура, говорить Валерій Мартинюк. Мережеві інвертори, вони потребують, щоб була зовнішня мережа, але є інші інвертори, вони називаються, є автономні, які взагалі не залежать нічого, а є гібридні, які поєднують і мережу, і можуть самі працювати. Іван Куско розповідає, таку апаратуру не встановлював. Це додаткові кошти. І не паршиві кошти, додаткові, щоб відповідну апаратуру закупити і зробити такий варіант.
Сонячну станцію можна встановити потужністю до 30 кВт. Щоб продавати надлишок виробленої електроенергії, державі господар, зокрема, має визначитися, де розмістить установку та звернутися із заявою в район електричних мереж або обленерго, розповідає заступник директора технічного з розподілу електроенергії акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Віталій Вишневський. Після виконання технічних умов, які будуть видані, та встановлення сонячної батареї, обов'язково встановити двонаправлений лічильник. Після опломбування ремом лічильника та перевірки зв'язку з лічильником документи можна подавати у Хмельницький енергозбут для укладання договору на зелений тариф. До документів обов'язково потрібно додати документи на право власності на будинок та землю. Як розповів директор компанії «Хмельницькенергозбут» Олег Іванюк, 2600 приватних домогосподарств області продають надлишкову електроенергію від сонячних електростанцій. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Колишній голова Ярмолинецької районної ради Лаврентій Купецяк каже, впродовж 3 років не виконується рішення суду щодо його поновлення на посаді. 23 грудня 2019 року на сесії Ярмолинецької районної ради його відсторонили від займаної посади, розповідає колишній посадовець. Ці рішення були оскаржені в судах. 18 травня 2020 року відбувся суд, адміністративний суд Хмельницький, де рішення Ярмолинецької районної ради було визнано незаконним. І прийнято рішення поновити на роботі і сплатити середній заробіток за час вимушеного прогулу. За словами Лаврентія Купецяка, 6 серпня 2020 року рішенням 7-го Вінницького апеляційного суду рішення Хмельницького суду залишили в силі. 20 січня 2021 року відбувся суд, Верховний суд, який залишив рішення суду першої інстанції в силі. Колишній заступник голови Ярмолинецької райради Борис Лис каже, разом з головою Лаврентієм Копицяком від займаної посади відсторонили і його. Рішенням судів 3 інстанцій, включаючи Верховний суд, були і на його користь. Це вже пройшло 3 роки, не виконується рішення судів. На протязі цих років до сьогоднішнього дня ми неодноразово офіційно, письмово зверталися в обласну прокуратуру, в обласну поліцію. Це йдуть витрати з ваших податків, це наші правоохоронні органи так працюють, так виконують свої службові обов'язки. За словами начальника управління забезпечення примусового виконання рішень області Юрія Кошнірука, було внесено постанову про накладання штрафу на Ярмолинецьку РДА, яку направили до поліції. Наразі за фактом невиконання рішення суду порушено кримінальне провадження, яке передбачає покарання від штрафу до 3-річного ув'язнення, розповідає інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. Рішення суду не було виконано. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 382 «Невиконання судового рішення Кримінального кодексу України». У Хмельницькій окружній прокуратурі справу про невиконання рішення суду прокоментували так. Процесуальне керівництво здійснюється Ярмолинецьким відділом окружної прокуратури Хмельницької окружної прокуратури. Наразі триває досудове розслідування, проводяться необхідні слідчі розшукові дії для прийняття процесуального рішення. Я сподіваюся, що найближчим часом воно буде прийнято. За словами начальника управління правового забезпечення Хмельницької районної ради Володимира Сергієвича, Хмельницька районна рада є правонаступницею Ярмолинецької райради. Зараз ми збираємо матеріали всі, які є справи по Копицяку і Лису. Справ там доволі багато. Виконавчі листи, ми хочемо знати всю картину по цій справі, для того, щоб правильно вивчити це питання з точки зору закону. З нашої сторони Хмельницької районної ради, щоб правильно підготувати, згідно закону, це питання і його в правовому полі відповідно вирішити. Адвокат Андрій Місяць каже, аби вирішити цей правовий пад, потрібні зміни на рівні діючого законодавства. Виникає така проблема, я сказав, це проблема не тільки одного рішення, це державна проблема, що коли це колегіальний орган до відповідальності притягнути неможливо. Чому? Тому що неможливо розмежувати ступінь вини кожного учасника процесу. І такий виникає юридичний пад, коли є рішення суду, воно обов'язкове до виконання, а втілити його в життя неможливо. За словами колишніх посадовців, на сьогодні сума виплат за вимушені прогули складає 1 мільйон 150 тисяч гривень кожному. Кошти, згідно з рішенням суду, має сплатити Хмельницька районна рада. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
У дворику Хмельницької обласної філармонії розмістили фотовиставку під назвою «Мистецтво у війні». Відвідувач Дмитро ділиться своїми враженнями від побаченого. Виставка чудова, адже вона репрезентує все, що ми пережили за той рік. Показує, як кожен заклад культури працював з внутрішньо переміщеними особами, як він допомагав загалом війську, Україні. Про ідею створення фотовиставки розповідає тимчасово виконуючий обов'язки Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Ідея фотовиставки з'явилася, коли ми почали переосмислювати цей важкий рік, який ми всі пережили. І ми пригадали, що саме в цей час, на початку квітня рік тому, ми відновили нашу концертну діяльність. На експозиції представлені світлини фотохудожників із різних областей України, каже Тарас Малик. Був величезна кількість фотоматеріалу, тому що багато фотохудожників, фотографів також були у Хмельницькому відомих і знімали все, що вони бачили, все, що відбувалося, якісь флешмоби, благодійні концерти, гуманітарні місії. І впродовж цього часу була накопичена величезна кількість дуже класних, дуже емоційних і змістовних фото. І ми вирішили це все об'єднати в цю виставку під назвою «Мистецтво у війні». За його словами, умовну експозицію поділено за 4 напрямками. Ми їх назвали «Вдома», там увійшли концерти, які ми давали тут у нас на базі філармонії. Другий сегмент – це у світі, тому що впродовж цього часу музиканти і колективи філармонії активно гастролювали за кордоном, відвідали, практично об'їздили всю Європу, і де пропагували наше мистецтво, де виконували гімн України. Третій такий сегмент – це для фронту, де показано, як митці, артисти філармонії проявляли себе поза своєю основною діяльністю, як волонтери. І четвертий сегмент – це в тилу, де ми показали, як наші місцеві хмельницькі митці жили, працювали впродовж цього часу. Серед світлин – фрагменти з європейського турне Академічного симфонічного оркестру з диригентом Тарасом Мартиником. Говорить, як сприймала закордонна аудиторія українських митців. На жаль, через війну стала Україна дуже всім знайомою, і вони приймаються і дуже цінують наш український народ. І це дійсно з такою повагою, такою відвертою, щирою. І вони так дійсно щиро це і фінансово підтримали, і емоції просто не стихали. Емоції, це шквал оплесків, вони просто не відпускали від сцени. На початку повномасштабного вторгнення подружжя художників Коробкових представляли Україну на закордонному аукціоні серією картин «Руйнація». На цій експозиції представлено їхню світлину. Ми з Михайлом під час війни виїжджали за кордон, власне, в Польщу. Ми виїхали 2 рази на аукціон в місті Краків і на виставку у місті Вроцлав, де ми представляли себе як українських художників, як українських митців. На першому це аукціоні ми продавали роботи, де на аукціоні було продано картин загалом більше як на мільйон гривень, які ці гроші були передані на потреби армії. За словами Тараса Малика, фотовиставка триватиме протягом місяця. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.